Вітаю на першому західному, і ми розпочинаємо «Фактор влади» про підсумки тижня, що минає уже за мить. Дарувати нове життя пологове відділення Бродівської лікарні, двері до якого були зачинені 8 років, знову запрацювало. Приміщення вперше закрили на ремонт ще 2011-го. Згодом підрядник, який декілька років працював на об'єкті, просто зник. А у подарунок наступним ремонтним бригадам залишив суттєві огріхи в роботі. Серед них – каналізаційні труби, які всупереч законам логіки були нахилені всередину, також неякісні двері, тріщини у стінах та перекошений дах. Замість пологового будинку – руїни. У Бродівському районі, де живе більш ніж 50 тисяч людей, майже 10 років не було де народжувати. Породіллі, а це одна-дві жінки на день, змушені були чи не під час перейм їхати до Львова, Буська чи тутешнього Радивилова. Та сьогодні оновлене пологове відділення врешті урочисто відкрили. Молоді мами Бродівщини більше не хвилюватимуться, чи встигнуть доїхати до сусіднього міста та що робитимуть, якщо перейми почнуться завчасно. Натомість лікарі запевняють, працювати буде спокійніше і надійніше, адже окрім ремонту мають також нове сучасне обладнання. Ми отримали апарати штучної вентиляції легень для дорослих, для малюків, два потужних кювези. Ми отримали монітори для пацієнтів дорослих, а також монітори для діток. Ми отримали лампи для проведення фототерапії. Оновили як палати. Це є палата інтенсивної терапії. Тут наша жінка знаходиться перед пологами. Звичайний монітор. Для нас тепер не звичайний, а колись для нас то було щось, тут визначається пульс, частота серцебиття і тиск. Так і операційні. Ви самі бачите, новий трансформер з тіла, який можна коригувати за допомогою не ручного методу, а просто кнопочного. Вже готується оглядати, лікувати та приймати пологи Світлана. Більше 20 років жінка працює акушеркою. Розповідає вона, та ще майже 4 десятки медиків змушені були тулитися в сусідніх відділеннях лікарні, поки в пологовому проводили ремонт. Майже в повному складі колектив дочекався відкриття, аби знову дарувати життя. Знаєте, дуже сумувала за роботою, тому що довго нема вже таких навиків, як ми звикли часто приймати пологи. І спілкування з жінками, ми за дітьми маленькими вже заскучали. Цікава робота в кожному відділенні, але серце все рівно прагне своєї роботи. Загалом на капітальний ремонт у відділення витратили 41 мільйон гривень. За ці гроші будівлю звели мало не з нуля. У медзакладі відновили санвузли, замінили електромережу, спорудили котельню, утеплили горище та фасад, замінили вікна та двері. Це спільні наші зусилля всіх нас присутніх, а також представників Мінрегіону і бюджетного комітету Верховної Ради. Трохи більше ніж 17 мільйонів гривень. Це наші спільні зусилля на рівні області, де вдалося скерувати сюди кошти обласного бюджету. Приймати перших пацієнтів готові у трьох пологових залах та 8 палатах. Роботу розпочнуть до кінця місяця. Знижка на утеплення будинку. Представники Львівської обласної державної адміністрації підписали меморандум про співробітництво з регіональними представниками банків. Тепер у межах програми енергозбереження усі мешканці області, які вирішать утеплити свої домівки, зможуть зробити це на 20% дешевше. За цією програмою можна встановити вдома нові вікна, двері, оновити фасад, дах чи замінити котел. Однак є і певні обмеження. Обласна адміністрація відшкодовує відсоткові ставки та відшкодовує частину кредиту. Є обмеження по відшкодуванню, тобто це має бути не більше, ніж 25 тисяч на фізичну особу. Про важливість підписаної угоди у інтерв'ю нашому телеканалу наголосив перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський. Окрім того, посадовець зазначив, що з бюджету таки виділили кошти місцевим шахтарям, які потерпають від невиплат зарплатні, і запросив мешканців Львівщини до спільного вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Якщо говорити мовою цифр, то вже практично 40 тисяч домогосподарств в межах Львівщини скористаються цією програмою. Це дало можливість інвестувати в енергоощадні технології впродовж останніх років більше 600 мільйонів гривень. Ця динаміка буде продовжуватися. Особливості її є також є те, що до цього долучаються також органи місцевого самоврядування, районні адміністрації, об'єднані територіальні громади, тому що ця програма насамперед скерована для людей. Люди це вже відчувають і нею користуються. Більше того, має можливість встановлювати дахові сонячні колектори і таким чином також долучатися до так званого зеленого тарифу і навіть отримувати від цього певний дохід. Крім того, мені дуже приємно, що
ті доручення, які Олег Михайлович Синютка, голова обласної державної адміністрації, поставив перед командою обласної державної адміністрації, також в результаті того, що Олег Михайлович доносив відповідну проблематику, пов'язану з виплатою заробітної плати шахтарям президента України. Вже сьогодні поступили 100 мільйонів гривень для виплати заробітної плати шахтарям. І таким чином ми вже почали виплату заробітної плати січня місяця. Я впевнений, що ми впродовж цього кварталу зможемо також і інвестувати кошти в модернізацію шахт. Це, власне, ті речі, про які говорили ми шахтарями впродовж минулого тижня і впродовж цього тижня на нараді за участю голови облдержадміністрації, керівників профспілкових організацій, також керівництва ДП «Львіввугілля», а також відокремлених структурних підрозділів ДП «Львіввугілля», це окремі шахти. Користуючись також нагодою, що наступного тижня ми починаємо вшановлювати пам'ять Героїв Небесної Сотні, 21 Герой Небесної Сотні завжди з нами споглядають, наскільки ми виконуємо резолюції Революції Гідності. І я запрошую всіх небайдужих гостей міста Львова, Львівщини, мешканців прийти о 15-й годині на проспект Шевченка, де ми будемо згадувати про пам'ять Героїв Небесної Сотні і символом ангела прикрашати цей проспект. Аби більше людей змогли долучитись, у Львівській ОДА уже представили програму відзначення 5-ї річниці Майдану. Трагічну історію закарбували у мистецтві. Презентуватимуть книгу та фільм про тогочасні події. Згадуватимуть кожного героя по-особливому. На нашому телеканалі ви зможете побачити відеоролики про загиблих патріотів. Окрім того, 19 лютого у ліцеї імені Героїв Крут відкриють пам'ятну дошку молодому Устиму Голоднюку, який навчався у цьому закладі. Про світлу пам'ять нагадуватимуть янголи, які виготовляють школярі Львова. Вони прикрашатимуть дерева на алеї проспекту Шевченка. У школах, у яких вчилися Герої Небесної Сотні, представлять виставку, присвячену бійцям. Цей проект разом з виставкою, з медійною презентацією, з історією про героїв буде мандрувати по школах, буде залишатися там мінімум на тиждень часу, для того, щоб кожна дитинка шкільного віку могла відвідати, подивитися, ознайомитися. І підготовлений дуже цікавий виставковий проект, який розповідає нам про життя цих героїв, не обов'язково про цей час, який був на Майдані. 20 лютого у храмах області відбудуться поминальні панахиди, а о 16-й годині героїв вшанують квітами та молитвами на 67-му полі почесних поховань на Личаківському кладовищі. О 5-й годині спільно з учнівським парламентом Львівщини, молодіжними громадськими організаціями проведемо вечір пам'яті на площі перед пам'ятником Шевченка. Після цього запрошуємо усіх на 18-ту годину у Львівський обласний молодіжний центр, де в нас відбудеться літературно-бардівський вечір пам'яті Героїв Небесної Сотні. Я дякую вам за увагу і на все добре!